про свинарник. Я думав почати з іншого, але чорт забирай, я не можу зараз просто, ну, прочитавши цей коментар Лесі, почувши новини від Назара про те, що ми зупиняємо вже небесні тіла, ну, неможливо обійти увагою оце хтонічне їхнє прагнення повернутися до своєї природньої, як це, хабітату, да? Я покажу зараз ці кадри, тому що це, ну, це фантастіш. Зараз ді, по-моєму, це о, да. Це воно. Вони не просто там ховались. Мушу сказати, що, ну, бачили багато, багато тепер, бачили. Сьомий тепер слайд, тому що цей бушлат, який там висить, він насправді на одному файлі бушлат. А тепер що це за бушлат, щоб було зрозуміло. Да, сьомий, будь ласка, шмат відео. Просто, ти розумієш, бачили дуже багато. То чули про те, що відбувалось в Бучі, в Ірпені, яку срань вони після себе лишають, що вони дуже часто просто не можуть, фізіологічно не можуть спати на ліжках, вони там мостять собі якісь кубла, росіяни, і, ну, там ж на підлозі сплять в цих кублах, і там же вони, вибачте, серуть, і з пісні слов не викинеш. І навіть те, що ось вони ходили, жили між трупами, трупи навіть їхні, і вони там і готували, і щось їли, ну, це страхіття. Але в цьому рейсі наші військові нас добили. Вони сказали, пішли, покажемо російську позицію. Це була реальна російська позиція. Будинки, село покинуте, там були якісь люди, завжди лишаються якісь люди, але в основному село покинуте. Тобто можна вибрати будь-яку хату. Можна навіть знайти хату там з водою, з умовами. Звичайне українське село. Вони вибрали найгіршу, найпоганішу хату, але навіть не хату. Вони жили в свинарнику. Вони не те, що там ховались, вони там жили. Там лежали карімати, спальники, вони там спали. Поруч теж в хліву у них було типа зброярні. Це неможливо. Ти туди підходиш, там запах уже стоїть такий. Ну, хтось жив там не дуже акуратний, тримав свиней, не дуже чистив. О, росіяни прийшли і кажуть, йо, це наше. І коли нам показали оцю розполагу, оці карімати, спальники, що люди, не люди, якісь звірі, тварини, вони обрали спати поруч зі свинями, а свинями там по-свіжому пахне, тобто свині то втекли, добряче, да. Це не вкладається в голові, не вкладається в голові у нас, не вкладається у військових, які бачили, всякого бачили. Пояснити це неможливо. Мої коментатори якось намагались пояснити, ну, може, там безпечно. Ну, ні, ніфіга, ви бачили той свинарник, він дощатий, він кончений. Ні, не в тому річ, що безпечно. Ну, може, вони боялися, що їх будуть шукати в хатах, а в свинарнику не будуть. Та ні, вони тримали ту позицію, ну, і втікали вони одночасно і з свинарника, і з усюди. Ні, їм просто там було комфортно. Ти говориш про це. Я просто відкрив, бо на пам'ять не пам'ятаю. Бібліотеки своєї, на жаль, з собою не маю. Стирили, розікрали, але частину, слава Богу, ти зберігла, частину ще друзі зберегли. Але не маю при собі ферми тварин, не маю при собі Animal Farm Джорджа Оруела. Але ти говорила про це. Я просто загуглив, як це мгновенно, да. Найключові цитати з Оруелівської ферми тварин. Все, що ходить на двох ногах, є ворогом. Ми пам'ятаємо, ну, про що ферма тварин? Це про те, як свині захопили владу в обійсті, де зникли люди, і почали вибудовувати свою ієрархію і свою тоталітарну фактичну систему. Все, що ходить на двох ногах, є ворогом. Все, що ходить на чотирьох ногах або має крила, це друг. Жодна тварина не має носити одяг. Жодна тварина не має спати в ліжку. А це про них, це дійсно. Це ферма. Причому, ти розумієш, ворога. Я намагалась все-таки розібратись. Я знаю, що таке розлюднення ворога. Я знаю, що нам всім зараз треба якось розлюднювати ворога, показувати його погані якості, не дай Боже, там знайти чогось людяного. Ну, так треба, під час війни так треба.
Я думала, що, можливо, оці всі дослідження ворога, як він є свиня, навіть гірше, от, що це саме із оцих пропагандистських прийомів, це елемент розлюднення. Ні. Мені пояснюють військові, а хто, як не волонтер, найбільше да, спілкується з військовими? Ні, вони кажуть. Це непоясненно. Тобто, ось живуть. Ось тут у них на підлозі туалет, більш того, вони навіть коли заходять, і ось їдять, все поруч, все. Більш того, вони навіть коли заходять в будинок з умовами, да, є унітаз, є вода, є душ, вони виривали, випилювали яму в підлозі і ходили туди. Хай пробачать нас телеглядачі, що ми говоримо про такі фізіологічні речі. Але оце ворог, який навіть не має нужди в тому, щоб його розлюднювали. Угу. Не знаю, що це. Не знаю. Можливо, це якась російська глибинка. Можливо, це якесь бурятство. Можливо, вони так і живуть. Немає в мене сил на те, щоб вивчати побут звичайного орка. Да, Orcus vulgaris. Я можу просто фіксувати, жахатись. І розуміти, що їх треба видалити з території нашої країни геть. Просто геть.